Греції дошкуляють лісові пожежі. Стихія вирує за 50 кілометрів від столиці у маленькому селі Авра. В результаті згоріло більше 15 будинків. Рятувальники евакуюють частину мешканців. Наразі на місці працюють 60 пожежників. В операції задіяно кілька десятків машин і 4 літаки. Проте поки що вогонь загасити не вдається. На заваді стає сильний вітер. Це був наш дім, але полум'я повністю його знищило. Не вдалося нічого врятувати. Вогонь прийшов з того боку і все спалив за півгодини.